Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. До пам'ятника Тараса Шевченка у Тернополі поклали квіти з нагоди 205-ї річниці від дня народження письменника. У бігу, грі в шахи та плаванні змагались сьогодні учасники Кубка Шухевича. Для матерів дітей з інвалідністю у Тернополі влаштували захід «Я весна» – пілатес, тренінг з психологом, макіяж і фотосесію. Майже 200 осіб прийшли сьогодні до пам'ятника Тарасу Шевченку у Тернополі. Там відбулось вшанування 205-ї річниці з дня народження Кобзаря. Подробиці у сюжеті. У 12-й годині біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралися представники міської та обласної влад, депутати, військовослужбовці, громадськість. Церемонію вшанування пам'яті Кобзаря розпочали літературно-театралізованою програмою. У супроводі академічного камерного хору Тернопільської філармонії заслужений артист України Дмитро Губ'як виконав на бандурі Шевченкові «Думи, мої думи». Актори Тернопільського драмтеатру представили епізод із драматичної містерії «Тарас». Згодом священнослужителі відправили молебень. Після цього присутні поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Весь світ його шанує. Ну як не пошанувати, ну як вдома просидіти, то все, що він пророкував, ну то все тепер помало здійснюється. Приходжу кожного року і прийду завтра, бо завтра 10 березня. Але мені дуже прикро, що сюди не приходить учнівська молодь, студентська молодь, якої в Тернополі є надзвичайно багато. Я би хотіла, щоб тут було безліч молоді, щоб тут не було доступу до того місця. Я сюди прийшов, щоб нагадати українцям, що Тарас Шевченко є дуже відома людина, її не треба забувати. Я знаю найвідоміші його вірші «Садок вишневий коло хати», «Заповіт», «Доля», «Думи», ну, переховувати багато. Ці роки я завжди приходжу, бо він у серці, він у всьому. Це наш великий син, вічний син. Поблизу пам'ятника Тарасу Шевченку Борщівський обласний краєзнавчий музей представив «Просто небо» унікальну колекцію 200 кобзарів, які видали у різні роки у різних країнах. Одне з видань побачили світ ще за життя Тараса Шевченка і датоване 1860 роком, розповів директор Борщівського краєзнавчого музею Михайло Сохацький. Найдавніший кобзар, як вийшов при житті Тараса Георгійовича Шевченка, коштом Платона Семиренка, і він є в колекції, можна сказати, найдавніші. Бо факсимільні видання 1840 року теж присутні в нашій колекції, а то є факсиміли. А в даному випадку це є оригінал, який не тільки він, а багато інших є такою складовою частиною колекції. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини. 185 книг Тараса Шевченка, з яких 57 – це кобзарі. Погруддя – пам'ятник поетові, його портрет і мініатюра кобзе. Таку колекцію зібрав і облаштував у кімнаті музеї 79-річний Іларіон Пилипець з Тернопільщини. Творчістю Тараса Григоровича чоловік цікавиться з дитинства. А перший прочитаний кобзар, каже, поцупив у бібліотеці. Поспілкувалася з колекціонером наш кореспондент Богдана Сарабун. Іларіон Пилипець заходить на своє подвір'я. Тут, у селі Баворів Тернопільського району, у 1991 році він придбав хатину. Біля дому – капличка. Тут я молюся і сусіди, каже Іларіон. Поряд із нею – погруддя Тарасові Григоровичу Шевченку. Його встановив разом із сином Олегом. Ідея появилась до 150-річчя в мене. Така. І я надумав, кобзарила була в мене тут, я думав, я її використаю. Тут такий унікальний, такий, не так, як всюди. О. Ну і Олег міг поїхав на Черкащину, і я йому сказав, що він мені камінці поперевозив. Це з Кирилівки, це з Морінців. Бачите, воно ніби гранітні, але є різниця. Це ще наші гори. А це мені Удін, художник, заслужений художник, у Мангешлаку був,
Шевченка, і він мені віддав. То всі ті місця от є, і капсула там є землею з тих місць. Іларіон Пилипець разом з сином у своєму будинку облаштував музей-кімнату Шевченка. Тут колекція із 185 видань. 57 з них – це кобзарі. Почав збирати Шевченкіану у 1955 році, коли у бібліотеці поцупив свій перший у житті кобзар. Яке саме видання і є тим першим кобзарем, згадати зараз не може, каже Іларіон Пилипець. Чоловік тримає в руках найстаріший кобзар зі своєї колекції. Він датований 1912 роком. Придбав це видання 20 років тому. Це Ленінград, Санкт-Петербург видав колись. Я колись зайшов в букіністичну книгу в Ланівцях. Дивлюся, Боже мій, не може бути. Точно. Кажу, а можна його купити? Можна. Скільки? Та там, каже, на десь ззаді написано. Я взяв, дивлюся, 2,50. Боже мій, то я додому не їхав, а летів. 2,50, хтось понехтував, а я втішився. А на сторінках цієї книжки записи олівцем попередніх читачів. Такий посіпаний, це він взятий з Караївки, Бережанського району. О, бачите, який він нещасний, бо тут вологість і тому подібно знищений. Оцінку можна дати, як шаную Шевченка по цьому кобзару, який він зношений, значить, читаний, і то не один єдиний раз, а багато-багато. Це Львів видавав на початку війни. Цю книгу Іларіону Пилипцю передав друг зі Сполучених Штатів Америки 5 років тому. Це заповіт, перекладений на 147 мов світу. Він виданий у 1989 році. Заповіт – це мета нашої нації. Вона живе тут чудово і яка зацікавлена в світі. Також у колекції захалявна книжечка – копія невеликого саморобного сшитку, куди Тарас Шевченко впродовж 1840-1850 років записував свої поезії. Це той малий захалявна. Ну, то вона у нас видана, це скопіювали. Ось. Але копія така, як вона дійсно всі була. Цю експозицію в кімнаті музеї Іларіон Пилипець називає «Українська хата». У мене Шевченко всюди. І вдома Шевченко є, і тут, і ось. Це феномен. Поезія його по сьогоднішній день живе, і вона весь час кликала з-під того підневолення, щоб ми вийшли гніту того. І досі ще, досі. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. 18 осіб, 6 команд, по 3 учасники в кожній бігли дистанції 2,5 і 5 кілометрів на набережній Тернопільського ставу. Це один з етапів Кубка Шухевича. Сьогодні відбулось ще 2 етапи Кубка. О 14-й годині учасники грали у шахи. І о 15:30 у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 відбулись змагання з плавання. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Розминку проводить член команди «Молоді патріоти» Ольга Гончарук. Участь у змаганнях бере вдруге, бігтиме дистанцію 2,5 кілометри. Не знаю, як вийде, тому що вже давно не бігала. Як вийде, так буде. Буду старатися. 19-річний тернополян – учасник команди «Молодіжний націоналістичний конгрес». Владислав Гурзель бігтиме дистанцію 5 кілометрів. Бігом займаюсь в середньому так, раз на тиждень, два рази. Це є тренування. Чому біжу? Тому що відчуваю в собі сили. Учасники 6 команд стартують о 10-й годині. Команди самі вибирають, в яких змаганнях вони беруть участь. Тобто не обов'язково приймати участь у всіх видах змагань. Команди обирають ті види, де вони найсильніші. Однозначно є команди, які беруть участь таки у всіх змаганнях. І це дуже-дуже позитивно. От, то сьогодні ми маємо 6 з 9 команд, які біжать. І біг йде за форматом. Одна людина з команди біжить 5 кілометрів, тобто повний маршрут. І двоє людей біжать по черзі по
там по пів маршруту, по 2,5 кілометри в форматі естафети. Це шашковий клуб «Авангард», у якому відбувається наступний етап Кубка Шухевича. Зараз змагаються 8 учасників. Член команди «Молоді патріоти» Володимир Вороншак грає партію з Ярославом Лизунником з команди «Права молодь». Перемогу здобув Володимир. Поки що 2 партії виграв, 1 програв. Зараз на 2-му місці знаходжуся. Прекрасний гравець. Все вдалося, все, що планував, вдалося. Що не планував, не вдалося. Приймаю участь 8 команд. Граємо по коловій системі. Відповідно, після 7 турів буде визначено переможця нашому кубку Шухевича. А там далі, відповідно, від спартакіади визначають місця загального командування. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Стартував Кубок Шухевича 4 березня. Завершиться він, за словами Лесі Голик, у понеділок 11 березня. У змаганнях беруть участь представники молодіжних, громадських та студентських організацій. Кубок Шухевича на Тернопільщині проводять з 2011 року. Він присвячений пам'яті головного командира УПА Романа Шухевича, який загинув 5 березня 1950 року. 12 матерів дітей з інвалідністю взяли участь у проєкті «Я – весна». Для них безкоштовно провели пілатес, тренінг із психологом, майстер-клас «Як розпочати власну справу вдома», зробили макіяж, зачіску і фотосесію в етногалереї. Захід організували члени соціальної ініціативи «Життя без меж» і громадської організації «Ділові українські жінки» в Тернопільській області. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Тернополянка Лариса Люба – мати 4-річного хлопчика з синдромом Дауна. Каже, такі заходи допомагають знайти однодумців. Справа в тому, що в своєму житті ми трішки обмежені в якомусь спілкуванні і в якомусь вільному часі. І такі проекти дають нам можливість відволіктися, дають нам можливість провести час іншими людьми, поспілкуватися з такими самими мамами, тому що переважно наше спілкування воно обмежено або телефонними розмовами, або якимись такими особистими, які стосуються лише наших проблем або проблем наших діток. Тренінг «Як реалізувати себе у суспільстві» учасницям проекту «Я – весна» проводить психолог Марина Ораб. Мами дітей з інвалідністю часто відірвані від суспільства. Так? Вони замкнені в квартирі, вони обмежені у своїх можливостях соціальної адаптації, соціального життя. Тому тут важливо показати, продемонструвати і навчити таких мамів, яким чином вони можуть себе повністю реалізувати в суспільстві. Після тренінгу учасницям заходу «Я – весна» 5 візажистів та 7 прокурів роблять зачіски та макіяж. Ми зараз робимо макіяж дівчатам. Взагалі, коли нам запропонували взяти участь у цьому благодійному проєкті «Я – весна», ми погодилися всі відразу, не роздумуючи, і з задоволенням прийняли участь в такому перетворенні дівчат, щоб трошки підкреслити, вдосконалити їх природню красу. Емоції перевершують мене. Дякую візажистам пані Наталі і пані Олі за такий чудовий макіяж. Відпочила, набралася сили, емоцій. Перукар Аня Павловська робить зачіску учасниці проекту Оксані Білоус. У мене позитивні, тільки позитивні, багато настрій гарно піднявся. Все добре, дуже задоволена проєктом. Ольга Навроцька 2 роки виготовляє домашню консервацію. Вона розповіла учасницям проєкту, як виготовляти авторські варення, джами, конфітюри та як на цьому можна заробити кошти вдома. Все в їхніх силах, і вони можуть таке зробити, чи для своєї сім'ї, чи, власне, подивитися десь на мій приклад і зробити для бізнесу якусь іншу свою справу. Можна робити і випічку, можна робити і зефіри, можна робити цукерки, це залежить від бажання. По-перше, вивільнити час. По-друге, чим би не займатися, треба займатися з насолодою, відповідно, це треба любити. Коли ти любиш якусь справу, ти зайнятий, ти відключаєшся від інших питань, це тобі приносить задоволення, а ще й кошти. Олена Коваль виховує 4-річного сина з інвалідністю. Вона створила соціальну ініціативу «Життя без меж». Цей проект насамперед дає можливість їх відчути не лише матерями, а й жінками, тому що, будучи матерями діток з інвалідністю, вони практично весь час перебувають вимушено з дітками вдома або по реабілітаційних центрах, або лікарнях. Направду скажу, я як сама мама, яка виховує дитину з важкою формою інвалідності, вже 4,5 роки – це перший раз, коли я вийшла, скажімо, на цілий день і маю можливість відчути, що таке справжня жінка. Проект «Я – весна» тривав 7 годин.
Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. На сьогодні це всі новини. Я бажаю вам приємного завершення тижня. Ви можете переглянути більше наших матеріалів на сторінці у Facebook UA Тернопіль. На все добре!